Мене звати Анастасія Глєбова, я координаторка проєкту Digital Art Therapy Studio та директорка компанії VArt. Це платформа для демонстрації, продажу та колекціонування цифрового мистецтва. Цей проєкт ми з командою почали планувати ще більше року тому. Подавалися з ним на програму «Культура Плюс» від Українського культурного фонду. І там з майже 300 проєктів отримали четверте місце, дуже високу схвальну оцінку від експертів, чому ми були просто надзвичайно раді. І ось вже починаючи з кінця 2020 року цей проєкт реалізовуємо. І наразі він якраз підходить до такого завершального першого етапу, тобто вже до етапу дослідження робіт, які було створено. Про що ж це проєкт? В першу чергу він є кроссекторальний, тобто вперше поєднується цифрове мистецтво, класична та неокласична, більш сучасна українська музика задля досягнення арт-терапевтичного ефекту. Що ж таке цей арт-терапевтичний ефект? Це насправді якраз і зараз будуть досліджувати професійні психотерапевти, психіатри та інші спеціалісти саме такого профілю для того, щоб виявити, як саме цифрові твори впливають на наше самопочуття. Для нас від початку було дуже важливим залучити якомога більше медичних закладів до вже імплементації проєкту та отримати такий перший зріз статистичний як від пацієнтів лікарень, так і від користувачів, які нас, наприклад, знайшли так з реклами або просто зайшли на сайт наш, бо це вже наші постійні користувачі платформи, які так само бачать наш новий проєкт. І ми намагалися якраз зібрати митців, які або вже працювали, скажімо так, з музикою, тобто, скажімо так, створювали роботи, які або супроводжували музичні композиції, або навпаки доповнювали їх та переосмислювали у повністю новому ключі. В команді проєкту поєдналися спеціалісти вже з багаторічним досвідом зовсім різних галузей – медичної, музичної, художньої, арт-терапевтичної. І насправді ми дуже раді, що нам вже вдалося якби зробити такий великий шлях. Він навіть набагато більший, ніж ми початково закладали у проєкті. І наступний для нас крок – це якраз імплементація у різних лікарнях. Тобто ми вже охопили не тільки Харківську область, але й Київ, Львів, Суми, Полтаву. Вже скоро поїдемо також до Одеси. І після цього проект буде продовжувати свою реалізацію вже на міжнародному рівні. Маємо велику зацікавленість від організацій як з Великої Британії, з Франції, з Німеччини, так навіть з Арабських Еміратів та Китаю. Тому ми докладаємо усіх зусиль з командою, щоб це був тільки перший етап, така перша сходинка на шляху дослідження такого чудового світу, як цифрове мистецтво саме у арт-терапевтичному ключі.